центрі реабілітації «Дорога життя» відкрилася благодійна виставка-продаж робіт художника Наума Рєпкіна. Якщо добрі діяння супроводжують людини все свідоме життя, то вони не припиняються і після нього. Для ужгородського художника Наума Рєпкіна благодійність і допомога іншим завжди були необхідні, як ковток повітря, бо його совість – це внутрішня честь. Тому й не дивно, що ми знову зустрілися у колі вихованців та колективу Центру реабілітації «Дорога життя», його друзів, родини і прихильників на благодійній виставці полотен з нагоди 70-річчя від дня народження. Сьогодні і без Наума Захаровича ми відчуваємо його присутність, тому що все, що він започаткував у своєму житті, воно здійснюється і продовжується. Так, це абсолютна істина. Наум Захарович заснував свій фонд «Художники дітям» 2 жовтня 1999 року, а Центр «Дорога життя» було відкрито 3 жовтня, на день пізніше. І виставка на користь нашого центру була відкрита так само в той час. Перше, ми якраз знаходимося, ось тут історичний цей плакат, тому що Наум Захарович, він був тою людиною, яка вміла віддавати. Він завжди казав, треба вміти віддавати і ділитися. Він завжди ділився теплом свого серця, своїми роботами. Все це в його полотнах, його доброта, його людяність. За цей період вашої співпраці, що було зроблено спільно? Наскільки ваші діти відчули його допомогу, його доброту і сердечність? Дуже конкретними справами. Ми відчули це і відчуваємо й до сих пір. Сьогодні якраз ми будемо показувати ті історичні фотосвітлини, на яких зображено, як передається, мікроавтобус з підйомником для нашого центру. Це був результат благодійної акції, благодійного проєкту в Нідерландах 2006 року. Мені дуже повезло, що я супроводжувала Наума Захаровича на благодійну виставку в місто Найкерк в Голландії разом з нашими партнерами, благодійниками також саме з цієї країни було проведено благодійну виставку-продаж. І на кошти було придбано мікроавтобус з підйомником, тому що коли побачив і наш друг з Голландії, як наші тендітні дівчата допомагають діточкам, які мають певні фізичні обмеження, долати ці перешкоди і навіть сідати в автобус, який не мав підйомника, не був пристосований для потреб саме діточок з фізичним обмеженням. І Наум Захарович, він просто говорить, як це, давайте щось робити. І конкретно за 2 місяці була організована ця виставка, яка була дуже успішною. І далі Наум Захарович, різні у нас були благодійні виставки, аукціони, він завжди дарував свої роботи, передавав, щоб ми могли також реалізовувати свою діяльність щоденно. Про таких людей, як Наум Рєпкін, кажуть – найсвітліший із світлих. Той, хто відзеркалював своє тепло і чесно відображав цей світ і матінку природу не лише у мистецьких полотнах, а зігрівав добротою, неймовірним позитивом і щирістю душу тим, хто був поруч. Про це говорили його друзі, представники влади, присутні. Хочу поздоровити ваш центр, ваш заклад із придбанням або отриманням такого дуже гарного приміщення. І я думаю, багато художників відгукнуться і продовжать традицію, яку започаткував Наум Захарович. Окремо хочу подякувати Жені, дозволь мені так до тебе звернутися. Давні друзі були не тільки стартом, але наша дружба вже продовжилася з наступним поколінням. І, звичайно, це прекрасно, що Женя продовжив таку шляхетну, таку благородну справу свого тата. Наум Захарович залишиться назавжди у серці і пам'яті кожного, хто прийшов сюди, не на словах. Вихованці центру добре знають, хто такий Наум Рєпкін. Тому з великою любов'ю і вдячністю готувалися до Дня пам'яті художника. Він встиг їх навчити, що в житті важливо вміти віддавати частинку своєї душі. Дерека не наутижу. Де тільки хвилі стомлені печалью, художник посивілий сміло пише промінням сонця у які пасторалі.
Полотен-Наума Рєпкіна аж ніяк не перша благочинна акція, спрямована на допомогу тим, хто її потребує. Тому сьогодні всі сподівання на те, що знайдуться добрі люди, котрі спроможні придбати картини Наума Рєпкіна і допомогти цим дітям. Я з Наумом Захаровичем Рєпкіним знаком дуже багато років. Нас зв'язувала дружба і общая діяльність. Ми сотрудничали в рамках і благотворительного фонду «Художники і діти», і в рамках нашої організації «Благотворительний фонд Хесе Шпіра». Ну вот, наверное, очень знаменательный такой момент, что именно сегодня, когда, в общем-то, весь мир отмечает такую скорбную дату, как День Холокоста, значит, именно в этот день мы вспоминаем и Наума Захаровича Рєпкіна. Наверное, немногие знают, но именно он, и, в общем-то, благодаря его такой энергии и финансовой поддержке в Ужгороді был установлен памятный знак. Наша творча група побувала того дня і в творчій майстерні художника Наума Рєпкіна. Тут залишилося все так, як і було раніше. Навіть та легкість в душі і якась надзвичайна атмосфера безмежного простору, тепла і світла. Присутність майстра відчувається у всьому, в його полотнах, багато з яких ми бачимо вперше. Він був щасливим у своїй творчості під цим дахом, а поруч з ним були щасливі і ми, його друзі. Він хотів тут робити студію. Студія, де він мав навчати дітей. Він мав групу, які діти до нього приходили з бажанням навчитися малюванню. Для нього дуже була інтересна така ідея зробити більше дітей, допомогти дітям, нашим закарпатським дітям, робити, виявити свої таланти, проявити себе як лічності. Він завжди казав, що дітей, саме головне у дітей, щоб вони не давити їхній потенціал, їхні властивості, а наоборот розвивати. Щастя під дахом. Мрії свого батька тепер втілюють у життя його діти – донька Белла і син Євген. Тож нехай буде спокійною душа Наума Захаровича. Він виховав і залишив після себе гарне продовження. Тут ще звучатимуть поезія і проза, а різнобарна палітра художника стане невичерпним джерелом любові і доброти для майбутніх митців.